Це фінальна гра на чемпіонаті Європи з паратенісу між Максимом Ніколенком та Віктором Дідухом. Представник Львівщини Віктор Дідух виборов золото не тільки в індивідуальному розряді, а й у парній грі разом з Мариною Литовченко. Якщо чесно, то був один з найлегших моїх чемпіонатів Європи, бо то я вже виграв п'ятий підряд, і на цьому чемпіонаті я втратив тільки один сет. Доволі таки легко або очікувано. Віктор є чемпіоном світу та багатократним чемпіоном Європи, а почав займатися танісом у дитинстві, коли батько облаштував міні-спортзал для Віктора і його старших братів. У дорослому віці чоловік втратив ногу. Була в мене онкологія, хондросаркома. Зробили 5 операцій, а потім прийшло вже ампутувати у 2012 році. Я зразу знав, що я буду там. Не закінчу спортом, втративши ногу. То таке. Окрім спортивної кар'єри, чоловік відкрив академію настільного тенісу. Віктор інвестував власні гроші і відкрив школу для дітей у рідному селищі. У мене діти ростуть, мої власні, і я би не хотів віддавати в Києві її там в ранньому віці, а щоб стати сильною спортсменкою, треба в ранньому віці. Мріє Віктора про нагороди для власних дітей і про перемогу України у війні. А у найближчих планах змагання, які будуть у його академії. Іван Кадусько, Роман Натишин, Суспільне новини Львівщина.